Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, фракція Радикальної партії, незважаючи на те, що більшість із коаліції панамських патріотів уже давно роз'їхалася по Багамських і по Канарських островах, ми продовжуємо в парламенті наш протест з дуже чіткими і зрозумілими для мільйонів українських громадян вимогами. Сьогодні нинішня влада Порошенка-Гройсмана проводить тарифний геноцид по відношенню до мільйонів українських громадян. Внаслідок антидержавної, антилюдської, здирницької політики, яку проводить нинішня влада, мільйони українців доведені до зубожіння, не можуть звести кінці з кінцями, не можуть заплатити елементарні речі за комуналку, за ліки, прогодувати своїх дітей. Мовчати і дивитися на те, як відбувається геноцид українських громадян через тарифний геноцид, через геноцид ціни на ліки космічні і всі інші форми геноциду, ми, команда Радикальної партії, не можемо і не будемо. Саме тому ми запропонували чіткий план дій, який дає можливість зупинити цей тарифний геноцид. У парламенті депутати від Радикальної партії спільно з депутатами з інших фракцій ми зареєстрували цілий ряд законопроєктів, які дадуть можливість знизити вартість газу, знизити вартість житлово-комунальних послуг. На жаль, коаліція панамських патріотів, створена у парламенті, нас не чують, ігнорують наші вимоги, ігнорують вимоги мільйонів українців. Тому нам нічого не залишається, як продовжувати цей протест, який ми тримаємо тут, у парламенті, вже другий місяць. Учора хтось із представників панамських патріотів дорікав нам, що через те, що команда Радикальної партії блокує трибуну і домагається своїх вимог, начебто ми не даємо їм можливості голосувати, приймати рішення тощо. Я з цього приводу хотів би зробити офіційну заяву. Збулася блакитна мрія президента Порошенка. Сьогодні в його руках ця влада. Порошенко, за прикладом Януковича, сьогодні має монопольний вплив на уряд, президент, правоохоронні органи, коаліція панамських патріотів – усе в руках Порошенка. Я тоді питаю, хто відповідає за стан справ в країні? Не знаєте учасників коаліції, не говорите людям учасників коаліції? Я вам назву поіменно цих героїв, які несуть повну відповідальність за пограбунок країни. Це президент Порошенко, це прем'єр-міністр Гройсман, це учасники коаліції панамських патріотів. Персонально Порошенко відповідає за тарифний геноцид, який проводить його уряд і його коаліція. Тому робити вигляд, що він не при чому, що хтось інший відповідає, а він відповідає тільки за зовнішню політику, це є брехня і неправда. Сьогодні вся монопольна влада в країні у руках Петра Порошенка. Отже, він за все в країні відповідає. Разом із своєю коаліцією панамських патріотів, разом із своїм урядом, разом із своїми так званими правоохоронними органами, які не бачать корупцію владі, натомість переслідують депутатів від Радикальної партії за те, що ми займаємо опозиційну позицію по відношенню до нинішньої влади. Коли ми говоримо про боротьбу проти тарифного геноциду, це половина справи. Насправді ключове – це відновлення економіки, це створення робочих місць, це радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Тому фракція Радикальної партії тривалий час тому запропонувала антикризовий план економічних дій, який дає можливість підтримувати національного виробника, долати масштабне безробіття, яке ми сьогодні маємо. Що робить натомість уряд і президент Порошенко? Вони підписують таємні меморандуми з Міжнародним валютним фондом, де обіцяють продати священну українську землю, підняти пенсійний вік, розпродати залишки державної власності. Коли в Порошенка питають, чому він не продає свій Рошен, він каже, на нього немає ціни. А коли продавати вітчизняні державні підприємства стратегічної власності за півціни, за копійки, на це вони швиденько йдуть. Чому?
тому що олігархи знову загребли землю, загребли майно, яке залишилося, забрали в людей можливість селянам навіть корів своїх виганяти на пасовище. Пам'ятаєте, як у класика? Чия земля? Каличчина. Чия земля? Каличчина. От до чого ця влада доводить. Вони через тарифний геноцид, через земельний геноцид, через неможливість людям отримувати елементарні ліки, вони призводять до того, що українці вимирають. Чому? Тому що не українці керують державою, а люди, для яких власні гроші ближче за все святе. Коли президент їде в Польщу, на коліна стає перед пам'ятником жертвам волинської різанини, які загинули від рук українців. Це яким треба бути, щоб ставати на коліна перед жертвами від рук українців? Коли президент їде в Кнесет ізраїльський і вибачається за українців, які начебто причетні до Голокосту, що мав би робити український президент? Попросити ізраїльський Кнесет визнати Голодомор геноцидом українського народу. Що мав би робити президент в стосунках з поляками? Це історична правда, це взаємопримирення і взаємопробачення, а не ставати на коліна перед усім світом. Досить принижувати українців. Тому команда Радикальної партії продовжує свій протест до виконання наших вимог до припинення геноциду проти українців. Дякую.